Добрий вечір, в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Говоримо сьогодні про епідеміологічну ситуацію в області. Ради вітати в нашій студії заступника губернатора пана Віталія Свечиського. Віталію, добрий вечір. Так. Є декілька важливих питань, але я все ж таки сформулюю їх в одне. Наскільки зараз Одещина готова до різних випадків? Я хотів би, щоб ми говорили о готовності, о тому, що Одещина може запропонувати, не дай Боже, хворим людям, інфікованим, і які є проблеми, давайте все, як є, максимально правдиво, якщо можна. Безумовно, в цей момент абсолютно було б абсурдним говорити неправду громадянам. Перш за все, ми говоримо це на всіх ефірах і під час будь-яких брифінгів про те, що на поодинокі випадки, які на сьогоднішній день фіксуються всією Україною, наша область готова. Визначено три основні госпітальні бази. Це Одеська інфекційна лікарня, це Чорноморська лікарня і це лікарня міста Ізмаїл, які приймають людей, в яких є підозра на коронавірусну інфекцію. Таких звернень взагалом за весь період з початком спалаху його розповсюдження по нашій, скажімо так, по Європі. 40 таких випадків в Одеській області було, значить, відповідно, частина цих випадків, вони відсіялись на початковому етапі, тому що в людей був діагностовано грип, інфекція, відповідно, вони не суміжні з коронавірусною інфекцією. Частина, це приблизно 12 матеріалів, було направлено до референс-лабораторії в місто Київ і отримані результати негативні. І частина ще знаходиться досі в роботі, і відповідно результати не дійдуть протягом певного періоду. На сьогоднішній день в інфекційній лікарні знаходиться 17 пацієнтів, яких тим чи іншим мірою відібрані матеріали і направлені або в нашу одеську лабораторію ПЦР-діагностика на грип і грипові інфекції, або в Київ на дослідження по коронавірусу. До речі, я хочу зазначити, що багато людей, вони все ж таки плутають тему відсутності тестів і, відповідно, повного недіагностування серед хворих захворювання на коронавірус. Це фейкова інформація. Всі хворі, в яких є підозра і які доставлені в інфекційні відповідні відділення, або Ізмаїла, або Одеса, або Чорноморська, в них відбираються зразки і відправляються в найкращу лабораторію, референс Центру громадського здоров'я України, і отримуються ці результати. Це 100% результативність. І деякі, скажімо так, китайські тести, які сьогодні по-різному зайшли в, скажімо так, в нашу державу, є їх величезна кількість сьогодні є в областях, вони не дають такої 100% результативності, як ПЦР-діагностика в відповідних лабораторіях. Тому громадяни мають знати, що зразки відбираються, зразки відправляються в лабораторію, отримуються результати. Тобто ми виключаємо коронавірусну інфекцію. Але все ж таки є така інформація, що тести, які зараз навколо яких є інформаційний ажіотаж, називаємо це так, будуть лише в 20-х числах березня, вони потрібні вже зараз, давайте вже зараз будемо перевіряти. Була інформація, що спочатку буде в понеділок, потім ввечері понеділок. Чому це така? Я відверто скажу, що знову ж таки тестувати будуть людей, в яких є симптоматика. Не просто всіх, стоячи на вулиці і тестувати людей ніхто не буде. Тобто, відповідно, ми маємо, по-перше, сказати, що зараз ми пораємось тим об'ємом, який є, і тестові системи закуповуються на майбутнє, на випадок епідемії і широкого розповсюдження захворювання. Коли хворих буде велика кількість, вони будуть поступати до відділення, і треба буде швидко діагностувати. Це дійсно коронавірусна інфекція, або це захворювання на грип. І на сьогоднішній день міською радою 10 тисяч таких тестів
буде поставлена, як ми кажемо, в 20-х числах до Одеської інфекційної лікарні. І, наскільки мені відомо, 50 вже надійшло до лікарні, вони наразі є, і можуть бути використані. Однак, ну, наша думка, це з тим об'ємом, який сьогодні існує, треба відправляти до Київської лабораторії, отримувати відповідні дослідження і бути певні відносно того чи іншого результату. На сьогоднішній день ситуація вимагає саме такого сценарію, такого протоколу. Більше того, я хочу сказати, що в нас на базі Одеської обласної державної адміністрації постійно діюча комісія ТЕП ТНС, яка засідає кожен день, і є Одеська обласна протиепідемічна комісія, яка розробила відповідний план дій в разі виникнення поодиноких випадків або епідемій, яким чином будуть розгортатись стаціонарні інфекційні ліжка в різних лікарнях в разі епідемічного, високого епідемічного порогу в Одеській області, як будуть перепрофільовуватися інфекційні відділення в лікарнях, в лікарні, великі госпіталі інфекційні і так далі. Тому такий план є в нас. Такий план є в місті Одесі. І завтра ми плануємо провести протиепідемічну комісію. Вона перенесла через те, що сьогодні все ж таки сесія Одеської міської ради і теж велика кількість важливих питань було розглянуто. Ми завтра збираємо спільно з містом і синхронізуємо деякі питання по спільним планам і так далі. Хоча вони, ну, де-факто вони не виключають один одного. Я дуже багато чую про є, про те, що є план, це добре, є там алгоритм, це теж добре. Але якщо ми припустимо, десь на 100 кілометрів від Одеси, там поїдемо в якусь там районну лікарню, чи будуть знати, як діяти там на випадок якісь там лікарі? З ними проводиться там якась робота? Саме головне ж в цій ситуації – це вміння користуватись медичним обладнанням, високоточним медичним обладнанням, апаратами штучної вентиляції легенів. І для цього ми дійсно наразі відправляємо фахівця, який проїдеться областю, це буде кущовий метод, і покаже, і продемонструє, яким чином користуватись апаратами штучної вентиляції легенів. Персонал, який вміє це робити в районах, є там, де наявні такі апарати, вони наявні фактично в кожному куточку, просто не в достатній кількості, і ми маємо це теж констатувати. Однак, ми, відповідно, більш широку кампанію проведемо для того, щоб більше медичного персоналу залучити до цієї діяльності. Ну, ми маємо чітко розуміти, і практика показує, світова практика, що спалахи великі відбуваються все ж таки, і в Італії, в тому числі, не виключення, в великих густонаселених пунктах, де висока концентрація людей, де велика комунікація між людьми. І, тобто, відповідно, там є більша небезпека, ніж де маленькі райони, де села між собою рідко комунікують, автомобілі рідше їздять, ну і так далі, і тому подібне. Хоча і на цей випадок в нас передбачений план, як розгортаються інфекційні відділення і так далі, вони адекватно мають реагувати. Сьогодні є проблема, і ми маємо говорити про нього, про дефіцит штучної вентиляції легенів. Скільки? Ви ще ж перебуваю, я був нещодавно на комісії, я так і не почув скільки, тому що головуючий не дав цього правду. Да. В Одеській області є близько 120 таких апаратів штучної вентиляції легенів. На сьогодні заплановано закупівля містом Одесою ще близько, наскільки мені відомо, 50 таких апаратів. Плюс мені дуже приємно, що велика кількість людей з бізнесу, які підключаються і дійсно мають бажання допомогти, закуповують таке додаткове обладнання. І безумовно, ми не можемо сказати, що в нас цього об'єму буде достатньо, якщо важкохворих пацієнтів будуть тисячі. Ну, це об'єктивно великий об'єм. Да. У нас в Одеській обласній лікарні, наприклад, 29.
До багато років Європа була для України дзірцем. Ми дивилися там, захоплювалися, як там в Європі. Зараз така ситуація, що Україна може мала б стати дзірцем для Європи, але з такими бізнесменами в лапках, підприємцями, постачальниками тих же там санітайзерів, тих же медичних масок, які там накручують в десятки разів ціни, ну які взірець, це не досить правильно. Я так розумію, так, питання не до вас, але все ж таки у вас теж є там громадянська позиція щодо чого. Ну, в першу чергу я ще раз кажу про те, що такими компаніями мають займатися антимонопольний комітет, правоохоронні органи, і дійсно дуже неприємно, що в нашій країні, як і в інших країнах світу, Європи, фіксується таке зростання цін на заходи, засоби першої необхідності при епідеміях, і люди мають отримувати можливість захистити себе за достатньо адекватні ціни. І ми розуміємо, що собівартість цієї продукції, цієї маски, вона сьогодні в десятки разів нижча. І на превеликий жаль, ми маємо ще констатувати той факт, що постачальники цього необхідних цих засобів – це міжнародні компанії. І от тут от є здивування, чому компанії, які виробляють такі засоби, сьогодні теж стали частиною цих, скажімо так, картельних об'єднань для того, щоб піднімати, монополізувати цю сферу. Під час такої ситуації повноваження місцевої влади. Я маю на увазі зараз не тільки там губернатора, голову облради. Ось, приклад, я нещодавно був там в Ананіві, в районному центрі. Ну, здається, районному центру, який на півночі, там нема порту, нема залізниці, нічого там не загрожує, але все ж таки, я прийшовся там по аптеках, там 3-4 аптеки районного центру, ось саме про ці товари першої необхідності, там нічого немає. Так, я розумію, що це повинні там провізори, працівники аптеки, але все ж таки, чи можуть там подати там голос, як то кажуть, голова районної адміністрації, там мер міста, голова районної ради, ну, дещо активніше, теж там на перший план виходить. Сьогодні була в нас селекторна нарада, ще раз акцентували увагу з приводу цього, і хочемо зібрати певну аналітику додатково по саме засобах першої необхідності в аптечних мережах, особливо, що стосується комерційних аптечної мережі, і проведемо додаткову ще розмову, така вже була, ну, все ж таки, ще одну проведемо відносно постачання, відносно тих проблем, які в них виникають, щоб допомогти, щоб все ж таки засоби надходили до відповідних аптек. Але все ж таки, це вони повинні самі, ці голови, ці місцеві чиновники, пройтись ногами своїми і побачити ситуацію і ставити питання, а не звітувати перед там вами чи там паном Куцем, що все добре, ми працюємо. Ну, я бачу на власні очі, що не все добре, що там чогось не вистачає. Це, ну, оцей момент ми відпрацьовували сьогодні детально, і це дійсно має місце. І питання навіть не тільки виключно в лікарських засобах, а в тому числі і продуктових магазинах, коли сьогодні на хвилі різних панічних настроїв, скажімо так, і побоювань, люди викупають продукцію і фактично там іноді виникають там пусті, скажімо так, полки, то сьогодні нібито ця проблема вирішується, і, в принципі, ця ситуація вже не має місця. Ну, певний період часу вона була. Ще маю поставити вам питання щодо фаху лікарів. Розуміємо, що ми там допоможемо лікарям там грошима, ми розуміємо відповідальність їх роботи. Але я читав, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, другий летальний випадок в Україні, який стався в Чернівцях, там лікарі відпустили там важко хвору з двосторонньою пневмонією додому, їй стало гірше. Ну, десь недопрацювали. Важливий момент. Я розумію, що ніхто не застрахований від помилки, але все ж таки, ну, ціна людське життя. Мотивувати потрібно якось говорити з людьми, які зараз на першому фронті. Я маю на увазі лікарів. У нас проводилось відповідне зібрання в Одеській обласній лікарні, були зібрані всі
провідні лікарі, головні лікарі лікарні. Ми проговорювали саме питання і плану боротьби з коронавірусною інфекцією, і методики лікування, і всіх рекомендацій, і накази МОЗа, і в тому числі ВОЗ доносили. Тому ну, ця комунікація, безумовно, в медичному середовищі, вона не тільки існує, але вона є і проводиться. Питання, що стосується цього конкретного випадку, я скажу відверто, що це має розбиратись відповідна КЕК, медична комісія, яка має дати висновок, чи дійсно так було, тому що ви вже знаєте, що іноді в інформпросторі просто... Згоден. Але все ж таки це не відмінює того, що потрібно якось саме в цей час ціна помилки лікарської, вона в рази. В рази і ціна зростає. Я думаю, що на сьогодні буде неправильно, якщо я скажу, що в районних центрах ми маємо висококваліфіковані кадри. У нас дійсно кадри старшого покоління. Молоді кадри, вони виїжджають або в більші урбаністичні місця, або виїжджають взагалі в мегаполіси, тому це ми розуміємо і як факт сприймаємо, в тому числі плануючи наше подальше розгортання ліжок і боротьбу з епідемією, ми в тому числі це враховуємо, якість кадрового потенціалу. Однак, в той же час ми маємо і сказати, що ті лікарі, які залишились в районних лікарнях, вони проходили відповідну кваліфікаційну оцінку своїм діям. Лікарня отримувала ліцензію перед цим, безумовно, ці лікарі все це пройшли, тому ми розраховуємо на наші медичні кадри, які в нас є, і будемо максимально робити для того, щоб їх захистити в першу чергу, і вони могли надавати якісну медичну допомогу населенню. Чи є якась телефонна гаряча лінія у обладміністрації, у департаменту відповідно, щоб з любої там точки Одеської області можна було там зателефонувати і поставити питання щодо епідемії? Безумовно, така гаряча лінія є у центрі екстреної медичної допомоги. Єдине питання в тому, що зараз телефон не скажу, но я думаю, що можна буде... Так, це є, він працює, поставити питання і завжди нам щось там корисне дадуть відповідь. Ще останнє хотів питання поставити. Сьогодні під стінами обладміністрації була така, ну не скажу, що акція протесту. Компанія, яка виготовляє чи лише постачає медичні карети швидкої допомоги, там 85 штук, там згідно документів, компанія, яка виграла тендер, жалілась на те, що не може приступити до роботи саме в цей час, це дуже важливо. Там якийсь конфлікт саме з центром, там, з екстренкою Одещини. Що можете сказати, щоб зрозуміти? Тому що я не зрозумів, чому ці машини швидкої допомоги не можуть ще пробити. У них немає там обладнання, у них немає дозволу. Чи знають в обладміністрації про цю ситуацію? Ну, я відверто скажу, що як заступник голови обласної державної адміністрації я ніколи не вмішувався в питання тендерних закупівель. Це абсолютно невірно і це не в моїх повноваженнях. Отже, пане Віталію, дякую вам за важливу інформацію. Ми будемо стежити за епідемічною ситуацією в регіоні, в країні. Залишайтесь на телеканалі «Репортер», стежте за основними новинами. З вами був Віталій Хемій. Бережіть себе. До наступних зустрічей в ефірі.